Як завжди, традиційно зовсім не вчасно, зазвичай буквально ось нещодавно себе бачила на другій парі під час другої пари зараз не бачу. Я рада всіх бачити, всіх, хто завітав до нас сьогодні. Зараз увімкну демонстрацію свого екрану. Назва нашої сьогоднішньої лекції, але перш ніж почати, хочеться нагадати всім нам, всім присутнім, що сьогодні в нас, 20 лютого 2023 року, завтра, 21 лютого, вже 23 роки поспіль, увесь світ святкує, відзначає День рідної мови. Це міжнародне свято започаткувало ЮНЕСКО і метою цього свята була підтримка всіх існуючих мов світу. Справа в тому, що спеціалісти. Визначають, що на сьогоднішній день з 6 тисяч розмовних мов світу близько половини перебуває на шляху до зникнення. Через це ЮНЕСКО вирішило. Започаткувати ось такий день підтримки, для того, щоб підтримати, щоб кожна нація, кожен народ ми могли підтримати свою мову і в такий спосіб підтримати нашу культурну ідентифікацію кожної особистості. Тож традиційно наша академія долучається до відзначення цього свята. І, вже вкотре ми проводимо ряд заходів. У цьому році ось ми приурочили одну з науково-популярних лекцій з нашого циклу Незламність української нації, Історія та сьогодення. І я вирішила розповісти сьогодні всім про те, як же наша мова якому вона перебуває в стані сьогодні, якому вона перебувала в стані до сьогоднішнього дня, і трохи можливо заглянути в майбутнє, а також поділитися досвідом певних людей щодо переходу на спілкування українською мовою мовою в побуті і не лише в побуті. Отже, говорячи про небажання українців спілкуватися українською мовою, перш ніж сказати про небажання, слід зазначити, що ще до початку повномасштабної війни з Російською Федерацією російськомовне населення України почало дуже активно відмовлятися від звичного спілкування російською, і також не менш активно. Переходити на спілкування українською мовою. На державному рівні е, нам було запропоновано ряд певних е, заходів, е, просвітницьких проєктів тощо, е, які е, Допомагали всім охочим перейти на спілкування українською мовою, адже попут, попит був дуже великим, і попит цей це продовжує бути е, на високому рівні. І слід зазначити, що не лише молодь е, для якої є типовим легке засвоєння певного матеріалу або легка адаптація до певних е, нових обставин. Так, от не лише молодь почала активно вивчати мову, а також підвищити або або підвищувати рівень володіння нею. Але і люди старшого віку, які все своє життя не спілкувалися українською або спілкувалися в межах професійної діяльності, або десь колись, можливо, в дитинстві з батьками. Так от, навіть люди старшого віку намагалися заговорити українською. Цікавим досвідом також є бажання навіть іноземців перейти на спілкування українською мовою. Що значить перейти на спілкування українською мовою, це їхнє бажання щодо Покращення свого рівня, а тому, що вони в центральних та південно-східних регіонах України, коли приїхали з інших країн і до нас на навчання, вони вивчали українську мову, але в побуті вони були російськомовними. Вони швидко засвоїли українську мову на побутовому рівні, і граматично лише підтягували певні особливості української для того, щоб їм було легше щось там читати, наприклад, або вивчати. Усно вони спілкувалися і подекуди продовжують спілкуватися російською. Так, от навіть іноземці дуже Активно почали вивчати українську мову. Ми можемо спостерігати багато е, певних роликів в, на у соцмережах, як люди не українського, абсолютно не на не наше не наші. Е, е, Мешканці, коли як ті люди, які ніколи не проживали до цього на території країни, а лише відвідали нашу країну буквально нещодавно, вони е, говорять українською і роблять це достатньо вдало. Е, також цікавим опитом досвідом є, бачите, русизм проскочив е, е, цікавим досвідом є е, бажання інших країн. Це говорю з власного досвіду, тому що до нас зверталися представники інших країн, для того, щоб ми допомогли вивчити українську мову представникам їхнього народу, тому що вони хотіли допомогти біженцям з України під час вже в той час, коли почалася повномасштабна війна, допомогти нам морально і задля того вони хотіли вивчати українську мову. Це були країни Польщі, Польща, Угорщина, Румунія, наприклад, можу сказати про наш досвід, з яким ми стикалися. Отже, оскільки питання переходу на спілкування українською є актуальним дуже на сьогодні. Оскільки знову ж таки велика кількість російськомовних людей так і не зважилася почати спілкуватися українською мовою або ж мають певні якісь труднощі в цьому питанні, ми вирішили, що про це варто поговорити більш докладно. Тож ми зібрали та проаналізували досвід багатьох людей в напрямку переходу на українську. У тому числі тих, хто ще не зміг досягти успіху в цьому напрямку. І надалі сьогодні, крім інших питань актуальних, поговоримо про те, яким же ж був цей процес переходу на українську, які методики люди використовували, що допомогло їм в напрямку реалізації їхніх планів, а що навпаки не допомогло. Ми сподіваємось, звичайно, що ці невеличкі узагальнення, тому що це лише особисто спостереження мої, моїх колег кафедральних, а також колег не з кафедри, а просто колег, які є філологами, які є спеціалістами в українській мові. Літературі, історії, тощо, тобто гуманітаріями. Це спостереження. Я сподіваюся, що вони допоможуть, допоможуть комусь перейти насправді на зважитися все ж таки перейти на спілкування українською мовою в побуті не лише в робочій сфері в професійній, оскільки в професійній сфері ми в більшості, і слава Богу, нарешті україномовні. І, ми, можливо, хтось почує для себе певні поради, які ще не використав такі способи, методики в цьому напрямку, і, можливо, це дійсно стане якимось таким рятівною паличкою. Отже, насамперед, варто зазначити, що мовне питання в українській який в Україні було дуже актуальним завжди. Кремльовські пропагандисти вони руками просто смикали за певні ниточки мовного питання і в такий спосіб вселяли в нас, підбурювали нас на різні вчинки і розділяли нас між собою. Люди почали активно обирати українську. Вже за часів війни, тобто з 2014 року, потім це поступово продовжувалося, це 2015 рік, 2018 рік. Ще більше людей зробили це незадовго до повномасштабної війни, уже знаючи, що буде, що нас очікує, або ж після 24 лютого. На перший погляд, начебто, все зрозуміло, але питання мови в нашій країні викликає найбільше конфліктів і протистоянь. Звичайно, їх все менше і менше, але вони, ці конфлікти вони продовжуються і продовжуються. Широкомасштабне російське вторгнення 24 лютого 2022 року. Міжнародний терорист Путін, а також його хунта, назвали спеціальною військовою операцією, як ми знаємо. Метою цієї спеціальної так званої військової операції було, був захист рускоязичного населення від нацистів, фашистів, українських націоналістів, які. Мовляв, захопили владу в Україні і переслідують росіян, а також російськомовних громадян. Ще у 2000 році дружина Путіна на всеросійській науковій конференції заявила, що російська мова об'єднує людей в русський мір. А тому необхідно утверджувати, обороняти і розширювати мовні кордони руського міра. Ми пам'ятаємо, як рік тому до ідеї руського міра наш ворог додав вимоги демілітаризації та денаціоналізації нашої країни. Що ж вони мали на увазі під цим? За цими в лапках мудрими словами, поняттями стоять. Певні такі прагнення. На слайді у вас ось представлено, коротко написала, що демілітарізація це е, така мета, якщо в Україні не буде сучасного озброєння, потужної мілітарної сили, то її можна легко, нас можна легко поневолити. Денаціоналізація це асиміляція або, простіше кажучи, це зросійщення українців. Відомий е мовознавець Іван Огієнко зазначав: не стане мови, не стане національності. Вона геть розпорошиться поміж дужчим народом. От чому мова має таку велику вагу в національному рухові. І от чому ставлять її на перше місце серед головних наших питань. Важко не погодитися з мовознавцем ХХ століття, який про це говорив. І е, варто зазначити, що питання бути чи не бути в українській мові означає бути чи не бути українській державі взагалі. Оскільки кожна держава з її економікою, фінансовою системою, армією, політикою, ідеологією. Починається саме з національної мови, починається з духовності, починається з культури, починається з національної моралі, а відповідно з самоідентифікації, самоідентифікація. Що це таке? Це усвідомлення власного я. Повторюсь, що в 2014 році багато людей також перейшло на українську, але саме це повномасштабне вторгнення. Uh, Торкнулася кожного українця. От, uh, продовжуючи тему самоідентифікації, в uh, психології є таке поняття як самоідентичність, uh, тобто усвідомлення самого себе як, ну, як когось, скажімо так. І uh, психологи говорять, що якщо людина називає себе у відповідь на питання, хто ти є. Називає себе, ну, наприклад, там, я жінка, або я е, дружина, або я викладач, або я е, матір, то це не є нормою, якщо людина називає один якийсь критерій, найголовніший, можливо, для неї в її житті. Оскільки поняття самоідентичність воно включає в себе безліч е, різноманітних я. І Правильніше, ну, з психологічного погляду, звичайно, говорити, що я і жінка, і дружина, і матір, і викладач, і я ж українка. І багато-багато безліч ще таких подібних я. І мова це якраз саме те, що відрізняє нас від росіян або від іншого, від іншого народу, від іншої нації. Тобто я себе самоідентифікую. ідентифікую, зворот вийшов, перепрошую, я себе ідентифікую саме як Українка, саме як інша, інша я в своїй. Психічній системі. Отже, за час війни для нас стало важливим самоусвідомлювати себе як українців. Нарешті, для нас це стало важливим. І мова це якраз те, що нас, нам допомагає самоусвідомлювати себе як українців. Мова це, ну, по-перше, це те, що нас єднає. І коли людина знаходиться в критичній ситуації, в якій ми зараз перебуваємо вже е, без чотирьох днів рік, а, зараз маю на увазі повномасштабну або вісім років, да, маючи на увазі, маю, маючи на увазі е, війну е, України проти, проти Росії, в критичних ситуаціях важливо дуже бути гуртом. Оцей мотив об'єднання із своїми людьми він є дуже важливим для кожної людини, і це нам допомагає переживати стресову, стресові ситуації. Також іншою причиною для вивчення мови для переходу на спілкування українською мовою. Є, звичайно, це ненависть до ворогів і до мови, якою вони говорять, якою вони представляють, якою ведеться ця війна. Тож, попри те, що мовні сутички у нас в Україні, в нашому суспільстві ще мають певне місце, спровокувати їх, повторюсь, стає все важче і важче. Зробимо ми, зараз ми зробимо невеличкий екскурс в історію, для того, щоб ну, зрозуміти, з чого ж все починалось, і трохи наведу певні статистичні дані. На сьогоднішній день, згідно з. Зараз можливо трохи неправа не на сьогоднішній день, а згідно з офіційними даними 2021 року, чому сказала на сьогоднішній день, далі поясню. Так, от згідно з офіційними даними 2001 року, російську мову назвали рідною на той момент близько 14 мільйонів 273 тисяч громадян України. На той час це було ну, приблизно 30% трохи менше за 30% населення країни. Ще раз зазначу, що це опитування на сьогоднішній день, звичайно, воно не є актуальним і воно застаріле, але проводився такий, такий перепис у 2001 році. І от слід зазначити, просто хочеться порівняти. Да, от, в часі ці всі дані щодо опитування людей в плані їхньої рідної мови. Як же ж змінювався наш світогляд? На, ті, на той час з цих 30% населення, які вважали російську мову рідною для себе, складали 56% етнічні росіяни. І решта, невеличка там частина, це, це була, були представники інших національностей. Дані стосовно поширеності української мови у 2003 році, нам не дають підстав стверджувати, що за цей час використання української мови поширилося серйозно, щоб воно поширилося. Але водночас було зафіксовано скорочення використання української мови саме серед етнічних росіян росіян, які проживають на території нашої країни. Ще одне дослідження було проведено соціологічною службою центру Разумкова у 2000, вже у 2017 році. Воно було проведене в усіх регіонах України за винятком Криму та окупованих територій Донецької та Луганської областей. Це дослідження показало, що понад дві третини, а отже, це 68% опитаних вважають рідною мовою українську. 14% вважають рідною мовою російську. 17% і українську, і російську одночасно. І таке справді може бути згідно з, якщо ми будемо розглядати поняття, що ж таке рідна мова, саме поняття рідна мова. І 0,7% це інші мови. Ось, е цей, е ці два, скріншоти. Я зробила з Вікіпедії, і там саме за цими двома скріншотами дуже е, добре видно, наскільки українська, знову ж таки, повертаючись станом на 2001 рік, е, була поширена в Україні, і, зокрема, саме де ось зеленим кольором на слайді якраз представлено, представлене використання української мови, і бачимо, що воно переважає саме в центрі, на заході та північному. Сході України. І так само справа внизу на слайді представлено використання російської мови відповідно до перепису 2001 року. Бачимо, що абсолютно на інших територіях, звичайно ж, використовується російська мова, і всі ми можемо згадати курс географії, зрозуміти, де знаходиться Росія. Географічного по відношенню до України. Подібних досліджень на сьогоднішній день, на жаль, не проводилося. Проте, зрозуміло, що на жаль, на жаль, цих досліджень немає, але зрозуміло, що поширення української мови на сьогоднішній день є набагато більшим, і будемо сподіватися, що ми. Побачимо зовсім іншу картину найближчим часом, коли, не буду говорити, якщо, або коли проведуться подібні дослідження. Щодо того, як же ж все ж таки утворився російськомовний оцей етнос в Україні, який був представлений на попередньому слайді Зеленим. Перепрошую помаранчевим таким червоним кольором. Відповідь одна: все це було в лапках завдяки спробам Росії вбити Україну. І знову ж, цього разу спроба вбити Україну стала ну чи не найжорстокішою. Ми трохи зараз Заглибимось, можливо в курс історії, але вважаю особисто, що це не, це, не буде, це не буде шкідливим, це не буде зайвим, тому що на сьогоднішній день маємо величезну проблему і відверто кажучи, ця проблема існувала завжди. Про цю проблему і говорили багато істориків, і культурних діячів і політиків нашої країни. Ця проблема яскраво описує цю проблему Олександр Довженко в своїх художніх творах, наприклад, і не лише він, це те, що українці, на жаль, не знають своєї історії. На жаль, болюче питання, і можна говорити про це дуже довго. На жаль, нашому керівництву на сьогоднішній день не вистачило року війни для того, щоб зрозуміти, що складати історію нашим абітурієнтам є. Ну, це для нас для України зараз це є принциповим питанням. Не можна було, на жаль, перепрошую, це таке болюче, трохи, можливо, відхилення в, від теми, але це, е, це болюче питання настільки, що я, як матір 11 класниці, зрозуміло, що ну, інколи хочеться свою дитину позбавити певних якихось е, ну, зайвої, можливо, роботи тощо. Але я... Ну, я не розумію, чому наше Міністерство освіти в цьому році не зробило, не, не, не прийняло, не ухвалило такого вольового рішення складати українську мову, математику і обов'язкову історію. Адже це настільки важливо, ми досі. Так, людей цих менше так в дужках, можна сказати, але ми й досі зустрічаємо дуже багато людей різного віку, які говорять, що я не хочу там, наприклад, виховувати своїх дітей у ненависті. Я не хочу їм розповідати про війну. Подекуди ці люди виїхали з країни, подекуди ці люди залишились в країні, але вони абстрагуються від питання війни, від того, що відбувається в нашій країні. І, звичайно, вони не пояснюють оці корені того, що відбувається на сьогоднішній день в країні. Крім того, не буду, не буду от, наприклад, приховувати це. Мені болить, у мене є родичі, які мешкають там в Запорізькій області, і вони є проросійськими дуже. І от, Мого троюрідного молодшого брата, зараз він пішов на фронт. Він з цієї проросійської родини, і в мене виникає величезне питання, а за кого він воює? Мені дуже хочеться, я не можу його спитати про це. І мені дуже хотілося б, щоб він, незважаючи на те виховання, яке надали йому в родині. Щоб він зрозумів, е, він знав історію і він міг е, відверто сказати, що він захищає нас, що він захищає наш український народ, що він не випадково е, там опинився і. Перепрошую болюче питання. Тож я вважаю, це моя особиста думка, що історія нам вкрай важлива вивчення історії на сьогоднішній день, щоб таких випадків із таких сумнівів ні в кого не виникало. Отже, вважаю, що все ж таки дуже важливим моментом є трохи нагадати, як же ж за останні, лише за останні 300 років, Відбувалися, які відбувалися репресії, як відбувався геноцид і етноцид українського народу Росією, саме Росією, 1720 рік Петро І і це указ про заборону друку українською мовою і захоплення українських церковних книжок. 1729 рік Петро II. Усі постанови та накази уряду, що були написані українською мовою, повинні бути переписані російською. 1763 рік Катерина II. Заборона викладати українською в Києво-Могилянській академії. Зараз, слава Богу, бачимо зворотню ситуацію. 1764 перепрошую 764 рік. Катерина II. наказ провести русифікацію України. 1769 рік Російська православна церква. Конфіскація українських букварів і церковних книжок. 1775 рік знищення Запорізької січі та закриття українських шкіл при кабінетах козацького полку. Нескорені козаки завжи, завжди заважали імперії, і тому і були розігнані та знищені разом з Січчю. Великою, звичайно, ні. Катериною II. Кріпатство. Це фактичне перетворення українців на рабів, якими переважно керували пани з Московії, тим панам імперська влада просто дарувала села разом з людьми. А отже, ці пани. Звичайно, були російськомовні. Тоді почало проявлятися твердження, що російська це мова вельмож і господ, а українська, хоча насправді вони е, навіть боялися цього слова і називали українською малоросійською, власне кажучи, як і зараз, це мова рабів. 1804 рік царським указом заборонили всі україномовні школи. 1832 рік Реорганізація освіти в Україні перетворила все викладання на російську мову. 1847 рік посилення переслідування української мови та культури. Заборона кращих творів Тараса Шевченка, Пантелеймона Коліша, Миколи Костомарова серед інших. 1863 рік Валуївський циркуляр. Згідно з указом заборонялася публікація релігійних, навчальних і освітніх книг, однак дозволялась публікація художньої літератури. 1864 рік прийняття статуту, який зобов'язує в початкових освітніх школах проводити навчання виключно російською мовою. 1870 рік міністр освіти Росії заявив, що кінцевою метою освіти для всіх іродців не росіян, тобто людей іншого походження, є їхня однозначна русифікація. 1876 рік Олександр ІІ. Заборона друку та ввезення за кордону будь-якої української літератури. Також були заборонені вистави української сцени та українські тексти в музиці. 1881 рік заборона викладання в народних школах та проведення церковних проповідей українською мовою. 1884 рік Олександр III. Заборона українського театру в усіх губерніях Малоросії. 1888 рік Олександра III. Заборона українського театру в усіх губерніях. 에... Перепрошую в усіх офіційних установах та українських назвах. 1892 рік заборона перекладу українсь... українською мовою російськомовних книг. 1895 рік заборона головним управлінням друкарства видавати україномовні дитячі книжки. 1914 16 роки. русифікаційна кампанія на Західній Україні. Мета якої заборона українського слова, освіти та церкви. 1932-33 роки СРСР і Голодомор, понад 7 мільйонів українців загинуло через голод під час чергового геноциду шляхом створення штучного масового голоду. Радянська влада мала значні запаси зерна в резервах, здійснювала його експорт за кордон під час Голодомору, забороняла та блокувала виїзд голодуючих за межі Української республіки, відмовлялася приймати допомогу для голодуючих за кордоном. Причини цього масового злочину ніколи в СРСР не розслідувалися, та ніхто з можновладців, причетних до злочину, не поніс покарання. Україна постійно була жертвою колонізації Російської імперії. В кращому випадку українців перетворили б на нижній соціальний шар держави такий собі розмінний матеріал. А в гіршому ми повністю були знищені. Така в лапках велика ідеологія Росії Русифікація послідовно перетворювала і перетворила б Україну на частину Росії. Тож Російська імперія не допускає співіснування двох мов. Вона хоче придушити українську. Імперія хоче замінити українську мову російською мовою. Вона хоче замінити все українське і не лише українське, російською. У 21 столітті з 24 лютого 22 року. Росія просто повторно активувала опцію повномасштабного геноциду. Сьогодні ці страшні речі, які раніше були для нас, для більшості з нас, прожитою історією, знову стали реальністю. За вікном, 2023 рік епоха технологічно-наукового рівня у світі. Але варварські амбіції Росії не дозволяють розвиватися в нашій країні. Війна України з Росією лише очікувала стартового якогось сигналу. Історичний, саме історичний фонд та політична манера Московії давали зрозуміти, що ці події просто неминучі. Це була аксіома в чистому вигляді. Керівництво Росії розуміє, що українці не хочуть бути в Росії. Це можна зрозуміти, лише глянувши на феноменальний супротив нашої нації. Тому кожного дня знову і знову росіяни вбивають українців просто через те, що ми українці. Вбивають вчителів і вихователів через те, що вони вчать свій народ. Вони знищують архітектурні пам'ятки та книги. На окупованих територіях вони змінюють прапори, дороговкази, валюту, адміністрацію людей катують і гвалтують, допитують через те, що вони не хочуть бути в імперії, яку хоче відновити Путін через те, що ми просто українці. Крім фізичного знищення. Гарантований результат знищення народу, тобто геноцид, досягається шляхом і його культурної ануляції, це етноцид. Існування російськомовних регіонів України стало однією з головних номінальних відповідей для Росії, чому ж вони так хочуть врятувати населення України. Тож для України російська мова вже давно перестала бути просто додатковою мовою нашого населення. На сьогодні російська мова, російська культура це однозначно інструмент війни. Для Росії це типово встановити контроль над певною територією, простіше кажучи, захопити її і русифікувати цю територію. Так відбувалося відбувалася не лише з Україною, а й з історією та культурою інших народів. Росія це федерація, до складу якої входять аж 21 республіка. Усі ці республіки формуються зі свого корінного населення, і в цієї групи людей, звичайно, є своя мова. Проте державна мова у них як не дивно, російська. Наприклад, ті ж народи Карелії, Поволжя, Уралу чи Кавказу проживають споконвіків на своїх землях, але обмежені у своїх політичних правах. Не мають особливого е шансу розвивати свою культуру і звичайно, мову. Москва, цей імперський центр, відбирає наші багатства і імпортує їх, а на виручені кошти поширює всюди руський мір, знищуючи нашу мову, культуру, історію. Нині у Татарстані, на Уралі ми спостерігаємо зросіщення освіти. А це означає, що наступні наші покоління просто не знатимуть мови своєї вітчизни. Констатує е, віце-прем'єр самопроголошеного татарського уряду Рафіл Кашапов. Е, для більшого розуміння проблеми мовного питання в нашій країні, в на, в нашій країні е, радимо традиційно переглянути документальний фільм Соловей співає, доки голос має. Прем'єра цієї картини відбулася ще у 2020 році, і фільм знімали в Україні, Білорусі, Ізраїлі, США та Великій Британії. Як відомо, творці стрічки вперше в історії української документальної журналістики проаналізували українське мовне питання через призму досвідів інших країн. Я не перша серед лекторів пропоную наполегливо переглянути Пропоную наполегливо переглянути цей фільм. Ну і сьогодні просто е, пропоную переглянути лише його початок. Е, невеличкий уривок е, з цього фільму. Прошу. На жаль, реклама втрутилася в... невчасно, трохи хотілося б глянути наступний уривочок, але, як бачимо, мова має значення. Нинішня війна вона ведеться для того, щоб ми могли жити. Але війна йде і заради того, щоб легше було нашим дітям, щоб вони були вільними, вони, щоб вони не мусили йти оцим е, зачарованим колом, з якого ми намагаємось вийти кілька століть. Зараз е, пропоную перейти до е, іншої частини сьогоднішньої теми, яка є більш оптимістичною. І е, хочеться поговорити про е, те, що ми на сьогоднішній день, про до, наш досвід спілкування українською мовою, про те, е, що ми Можемо, проаналізувавши суспільство, яке проживає, звичайно, не все, а те, що вдалося на території нашої країни, ми можемо говорити про існування декількох, декількох категорій населення в плані мовного питання. Це, насамперед, люди, що говорили українською завжди. Це також інша категорія людей, які говорили тимчасово російською внаслідок певних обставин свого життя. Зараз повернулися до спілкування українською. Інша категорія це люди, що говорили від народження російською, але перейшли на спілкування українською протягом останніх років. Наступна категорія це люди, що намагаються перейти на спілкування українською. Але внаслідок певних обставин, ну просто якось не виходить це реалізувати. А також це люди, що категорично проти переходу на спілкування українською, звичайно, з погляду вирішення мовного питання України, найпроблемнішими. Або, ну, скажімо так, для розгляду не лише вирішення, або просто для аналізу цього питання. Найпроблемнішими і найцікавішими є останні дві групи людей. Чи варто взагалі говорити про причини небажання деяких людей говорити українською мовою? Ну, ми теж. В цей бік трохи заглибилися в цьому напрямку і спробували коротко проаналізувати це. Отже, спробуємо назвати оці причини людей. Які, які вони називають так? щодо небажання? Чому ж вони, незважаючи на те, що вони знають українську мову, вони і навіть люблять її вони не бажають нею спілкуватися або не можуть? 24 серпня 91 року було проголошено незалежність української держави, але за час незалежності російська мова, вона все одно домінувала в багатьох засобах масової інформації і в особистому спілкуванні, і це теж наклало певний відбиток на нас в напрямку переходу на спілкування рідною мовою. Отже, причини, що ж заважає нашим громадянам спілкуватися українською. Ну, дехто думає, що російською говорити й досі е, модно. Як це було певний час. Дехто вважає, що якщо він буде говорити російською, то це шлях до його визнання. Дехто й досі соромиться свого походження, і це той комплекс меншовартості, про який ми не забуваємо і, мабуть, не скоро забудемо. Дехто з людей думає, що. Так, мене більша кількість людей зрозуміє, і е, дехто е, людей належить до категорії, яка е, я різниця. Е, головний е, корінь е, такої проблеми це вічна тяганина України в різні руки. На жаль, ми не можемо, чи на щастя, ми не можемо назвати іншого прикладу з європейських країн, кого б отак часто і сильно довго так, так довго роздирали і ділили на частини. Ми Ті, хто говорить українською в країні, не ненавидить тих, хто є російськомовними в нашій країні. Проте, досвід тих, хто перейшов на українську мову або хто з дитинства спілкується з українською, ну хочеться дуже, щоб цей досвід був корисним, і ми ми сподіваємось, що будемо прикладом для прикладом для інших. І всі чудово зрозуміють, що наразі війна, люди травмовані, ледь живі, що це процес, і для когось цей процес дуже важкий. Однозначно, що територія країни, вона як на попередніх слайдах було представлено, вона поділяється на дві частини: хтось від самого народження ніколи не чув російську, а хтось. Чув з е, самого, самого народження, ніколи, навпаки, не чув українською. Тому е, всі ми ставимося з розумінням. і єдине е, можемо е, сподіватися на те, що цей процес пройде як е, умога е, найменш боляче. Е, що ж? Е, до людей щодо людей, тих, які намагаються перейти на спілкування українською, але внаслідок певних обставин не можуть це реалізувати, то е хочеться назвати теж ряд проблем, які вони фіксують у е протягом от останнього, принаймні останнього року, коли почалася повномасштабна війна. І цими проблемами ми серед цих проблем ми можемо назвати такі. Ну, одна з найперших проблем це емпатія. Люди зазначають, що їм незручно спілкуватися українською мовою з людиною, яка говорить до них російською. Ці люди зазначають, що складається враження, що нібито ображаєш людину. І люди переходять на спілку, відповідь переходять на спілкування російською. До речі, емпатія вона працює в обидва боки, і це класно. Ось, наприклад, український стендапер Фелікс Редька він зазначає, що я просто елементарно не хочу тригерити людей, яким може бути боляче чути російську мову. Я не знаю, каже він, що сидить, чи сидить в залі людина, будинок якої зруйнував російський снаряд, чи хтось із близьких у цієї людини загинув на війні. Ну і, звісно, я дотримуюся закону України про мову. А, натомість а, інші все ж таки, от, в більшості випадків, люди зазначають, що їм важко саме через те, що а, вони або ображають а, свого співрозмовника. Ще однією причиною, яку називають е, люди, це відсутність україномовного е, оточення, тобто відсутність банально підтримки е, в напрямку цієї реалізації ціє, цього бажання або цієї інколи навіть мрії, особливо в побуті. Саме таку причину називають часто молоді люди е, вдома, в родині спілкування відбувається російською і так би мовити ну, зазвичкою. Не підтримують часто батьки, продовжуючи говорити російською мовою, або друзі, перед якими якось ще соромно говорити українською, знову ж ми можемо в цьому напрямку пригадати комплекс меншовартості. вартості. Водночас у цих же ж молодих людей світліше погляд з особистого досвіду можу сказати, коли вони пригадують своїх друзів, які є україномовними, і з ними є чудова можливість поговорити виключно українською. Молоді люди насолоджуються цим, хоча в побуті вони в інших випадках не говорять українською. Наступною причиною, яку назвали люди, це є тиск. З початку війни людей почали звинувачувати в тому, що вони говорять Україні, російською. І саме через них, начебто, Кацапи напали на нашу Україну. І хоча люди у підсумку почали говорити виключно українською дехто, де, де ці залякування і негатив, вони дуже серйозно загальмували і продовжують гальмувати цей процес. Хоча зазначають, в них було бажання повністю перейти на рідну мову прямо в перший день повномасштабного вторгнення, наступною причиною, яку зазначають люди, є стрес. Спочатку війни зрозуміло, що ми всі були в постійній напрузі, і коли людина в такому стані мозок ну, примітивно зайнятий вирішенням повсякденних завдань, на які спрямована вся енергія. І щоб говорити мовою, якою ти не говорив. Потрібні ну, достатньо великі енергетичні ресурси. У багатьох людей було і є бажання, але періодично воно затихає, оскільки банально не вистачає енергії на це. Людина просто не знає, як себе мотивувати і де віднайти оці сили, ресурс для того, щоб. Вивчати мову, підвищувати рівень, вивчати якісь нові слова, читати тощо. Я думаю, що ми в цій ситуації перебуваємо всі, і кожен може сказати, що це дійсно на початку війни не хотілося говорити взагалі, в принципі. Пам'ятаю, як у нас була перша зустріч онлайн. До Шевченківських днів, і як ми там плакали в онлайн форматі, сиділи і просто плакали. Пам'ятаю свої відчуття, коли я не могла себе вичалити просто слова. І дуже вдячна була за е колезі, за Ларисі Георгіївні Богуславській за те, що вона ініціювала цю зустріч. Тому що я з того дня я почала говорити. Дійсно, я почала говорити, е е е незважаючи на те, на те, що це було дуже важко. Е е Наступна причина, яку називають люди, це так званий синдром каченяти. Простими словами, синдром каченяти – це стан людини, при якому вона прив'язана до добре знайомої інформації або речі. Все нове здається їй дивним та незрозумілим. А відповідно, якщо це дивно, якщо це незрозуміле, це потрібно вивчати, а це не хочеться. І воно є на рівні психологічному, це не обов'язковим до вивчення. Справа в тому, що коли вилуплюються маленькі пташенята, вони сприймають будь-яку першу побачену рухому річ, як свою маму, і саме цей образ друкується у них в мозку. І вони будуть прив'язані до нього все своє життя. Щось схоже притаманне людській психіці. Нам більше подобаються саме ті речі, з якими ми зіткнулися вперше. Вони викликають більш теплі почуття, примушують порівнювати всі нововведення саме з цими речами. Ну і, власне кажучи, також відбувається і з мовою. Можна проговорити це в контексті кіно. Інколи люди, у мене є знайомий, який постійно наполягає на тому, що він категорично не хоче переглядати фільми в українському перекладі. Це дивно, адже це не стосується якогось одного певного перекладу. Це стосується перекладу української мови взагалі, в принципі. А, до речі, переклад українською мовою у нас е, прекрасний, і він подекуди набагато, набагато перевершує переклад російською мовою. Особливо е, вказують на це спеціалісти, це стосується е, певних там, мелодраматичних тематик або комедійних тематик. Е, наступним. Е, Наступною причиною, чому люди не можуть перейти, бо їм дуже важко перейти на спілкування українською мовою, є синдром відкладеного життя. Дивно, але дехто з нашої молоді всією душею вони зазначають, що вони дуже хочуть перейти на спілкування українською мовою в побуті, але вони кажуть, що поки що я зараз я її дуже люблю, я її знаю, але я от. Завтра це зроблю. Або хтось каже: я ну, пізніше, не зараз, тому що зараз якось так не на часі, це можливо, але мої діти точно не будуть спілкуватися російською мовою. Ну, можливо, вони дійсно прагнуть цього і це реалізують, але радимо починати вже сьогодні і зараз. Бо коли народиться дитина, буде трохи не до того. Стендапер uh, Антон Тимошенко нещодавно сказав перейти на українську uh, до початку повномасштабної війни це нібито вклався в, в, вчасно в біткоін. Тож uh, це дійсно таке багатство, і uh, це наше величезне досягнення у тих, кому це вдалося реалізувати. Uh, що ж радять? Uh, Ті люди, яким вдалося перейти на спілкування українською мовою, або про що вони говорять, згадуючи свій досвід, от того часу, коли вони переходили на спілкування українською. Ну, ми почнемо з того, що йдеться не лише про вивчення граматики. Вивчення граматики це більше про письмове мовлення. Але ж тут є м, тотальна така перебудова, тотальна перебудова себе всередині це внутрішнє певне переродження, е, і його потрібно е, ну, відчувати, необхідність е, виявляти величезну силу волі. Більшість людей вважає, що перейти з російської на українську вийде ну так на раз-два. Вони в принципі відносно будуть праві. Вони чули українську, десь практикували її в житті, і вона для них не є чужою, тобто це не є іноземною мовою. Але навіть при такій трансформації потрібно все одно доложити докласти значних зусиль до цього процесу. Uh, ну, от я україномовна людина і філолог, так, українська мова, спеціаліст, але все одно подекуди трапляються русизми, росіянізми. Перепрошую, які все ж таки проскакують. і Сьогодні теж вже почули це, я так думаю, двічі. Хто помітив. Uh, Отже, для полегшення адаптації, насамперед, що рекомендують нам і спеціалісти, і ті люди, які загадують свій досвід переходу, це для полегшення адаптації потрібно насамперед, хоча б мінімально змінити мову у своїх гаджетах. В телефоні, в комп'ютері, в соцмережах в побутових приладах, до речі, в нас це теж є важливим моментом, тому що побутові прилади у них там теж є налаштування певні, і вони говорять інколи російською і українською теж. І насправді, навіть якщо у вас певні побутові прилади або гаджети, е запрограмовані були російською мовою, це буквально невеличкий такий тимчасовий е перехід, е який займе у вас небагато часу, і до цього ви е дуже швидко звикнете. Але це той мінімум, який ми можемо зробити в цьому напрямку. Наступне намагайтеся не переходити на російську через російськомовних друзів-родичів, бо якось некомфортно. З власного досвіду можу сказати, що часто спілкування з людиною українською відкриває якийсь рідний такий рівень стосунків. Люди переходять на той самий суржик, можливо, і з задоволенням часто спілкуються. Вони, ну, начебто, знаєте, знімається така якась соціальна маска, зникає пафос, з'являється відкритість, усмішка тощо. Наступна рекомендація, коли шукаєте якийсь фільм чи серіал для перегляду, треба обов'язково в пошуковому рядочку додавати слово українською. Щоб українізувати свій пошуковик, встановіть розширення для хром-лагідна українізація. В такий спосіб ви не лише позбудетесь російських статей, а й побачите, наскільки багато якісного українського контенту чекає на нас у мережі. Також е, слід повністю відмовитись від російського контенту. Е, багата велика кількість людей зробили це ще з 2014 року. Е, якщо ви зробите це сьогодні, вже через два тижні ви зрозумієте, що взагалі нічого не втратили. Намагайтеся вживати лише українське, е, оберіть щось до смаку. Та не забувайте про мультимедійний контент. Останнім часом з'явилися десятки підкастів та ютуб-каналів, що зможуть задовольнити навіть найвибагливіших користувачів. Саме з цих форматів ви можете обібрати досвід розмовної, а не літературної мови, а також зрозуміти, що українська буває різною і це дуже красиво. Наступна рекомендація: не нервуйте. Тут багато не стала містити тексту, тому що це власний досвід. Справа в тому, що всі ми повинні бути щодня готовими до тригеру. Коли виявиться, що в нашій компанії серед друзів. Багато дуже російськомовних або хтось російськомовний, тобто не завжди всі україномовні. А, зараз, як ніколи, люди мігрують в межах країни і е, дуже часто навіть е, перебувають приїхавши е, до іншого міста, там де ти розраховуєш почути виключно українську. Так зі мною було два тижні тому я приїхала до Києва і була впевнена, що я почую е, виключно українську мову. Але я е, у потязі, потім я почула російську, потім я почула російську в таксі, потім я почула таке російську. В цій установі, куди я приїхала. І, звичайно, це викликає якийсь певний ну, спочатку здивування, потім якусь таку образу, адже це Київ, адже це столиця. Я чесно скажу, я розраховувала там почути виключно українську мову, незважаючи на те, що я першою говорила українською, мені відповідали російською. Тож. Намагайтеся не нервувати. Такі ситуації будуть. І е, таксист може спитати у вас в будь-якому місті країни, відкуда ви будете, да, російською мовою. Ми можете сердитися, але е, ображати іншу людину не можна. Вона діє в межах закону. Е, зрозуміло, що. Е, Оце дозвіл відчуття почувати оцю образу або е, незадоволення, це е, саме якраз про свободу. Але е, оскільки ми має, е, прагнемо жити в прогресивній е, країні, наша свобода, свобода вона закінчується там, де порушуються права інших е, людей. Тож сердитися можна ще раз, а от ображати відповідь людини не варто. Мій досвід перебування в Києві закінчився спілкуванням на станції метро, там де я трохи заплуталася, в який бік мені їхати. І я запитала у жіночки, яка стояла поряд щодо того, щодо того, куди мені на яку. Гілочку метро треба, потрібно перейти. Вона мені е, відповіла е, достатньо таку важкою українською, потім вона перейшла на російську, і в неї були е, настільки сумні очі, що м, ну, я якось, можливо, навіть відчула е, цей її внутрішній біль. Ми з нею їхали в метро дві станції, і буквально два там дві хвилини встигли поспілкуватися. Вона через силу щось говорила, і вона сказала, що вона з Маріуполя. Повертатися нікуди, що вона приїхала до Києва. І, звичайно, в цей момент було дуже важко. І знову ж я, я використала цей момент емпатії. Я перейшла і спілкувалася з нею російською мовою. Я не змогла, ну не те, щоб образити цю людину, тому що вона намагалася, але їй просто було дуже важко. Наступна порада. Ведіть українською свої соцмережі, пишіть пости українською. Це те, на що інколи достатньо ресурсів. Ви матимете більше часу для продумування свого висловлювання, зможете зазирнути в словник, знайти найкращі слова для вираження своєї думки, і з цього сформується внутрішня мова, а потім вже усне мовлення. Але знову ж таки, з власного досвіду, можу сказати, що подекуди. Останній, рок, останній рік особливо не хочеться навіть писати, не хочеться вести якісь свої сторінки в соцмережах. На все впливає шалений стрес. Наступна порада. Зараз щось у мене тут підвисло? Виділіть для української місце у вашому житті. Якщо у вас є україномовні друзі чи колеги, спілкуйтеся з ними українською. Говоріть українською під час навчання чи походу в крамницю, на базар або в кав'ярню, хоча б мінімум, для того, щоб переломити ось, оцей, зламати цей момент важкого переходу на спілкування, тому що в побуті з рідними важче перейти на спілкування, ніж десь в магазині або в іншій якісь установі. Не бійтесь осуду і самі теж не критикуйте. Якщо хтось говорить якось неправильно, намагайтеся не засуджувати цю, цю людину. Усі переходять на спілкування українською по різному. Якийсь хто, якщо хтось написав якийсь пост, перший цей пост українською, намагайтеся критикувати і, взагалі, краще висловити захоплення цією людиною. Підтримайте, адже критика і оці погрози вони породжують стрес. З погляду психології стрес гальмує е, лобні долі, в яких знаходиться центр мовлення, і е, ну, краще це не використовувати, а використовувати бажання заохотити е, людей перейти на рідну мову і відчути її: оцей такий певний смак. Е, адже ми, українці, і у нас повинна бути завжди е, взаємопідтримка і єдність. Наступне. Незважаючи на те на ту пораду, яку висловила буквально одну хвилину тому, є існує така ще порада, про яку мені говорили студенти, знайомі, про те, що не вийшло. Не вийшло. Вони планували собі певний графік спілкування українською, російською, -російсько -російсько тобто там або День українського, день російської, два, три дні, -дні тощо. А, і більшість людей стверджує, що цей спосіб не працює. Просто при, потрібно прокинутись зранку і почати говорити українською виключно. Намагайтеся говорити нею в побуті в на роботі, е, в публічному просторі. Тощо. А, якщо ви коли ви опинитесь в мовному середовищі, чи створите його самостійно, тому що люди багато людей підтягуються, е, то ваш мозок швидше змінить оці мовні налаштування. Спершу, звичайно, буде важко, але за умов швидкого та повного переходу адаптація триватиме менше. Не бійтесь помилок та суржику. Саме страх зробити щось неправильно посідає це чільне місце в наших головах. І помилки взагалі це нормально. Кожна людина помиляється. Як я завжди пояснюю своїм учням, що якби ми, не, якби ми знали, що ми зараз помилимось, то хіба. Ми припустилися б цієї помилки. Заздалегідь. Звичайно, що ні. Тож помилки це нормально. Без помилок не буває досвіду, без досвіду не буде прогресу ніякого. І просто прийміть той факт, що ви будете помилятися. Також існує спосіб спочатку спілкуватися так просто, як вийде. Я теж мала розмови з людьми, які так в таким способом переходили на українську. А потім, коли мовлення стає більш швидким, нехай насиченим росіянізмами, якимись спотвореними словами. Ви все одно швидше подолаєте оцей певний психологічний бар'єр і почнете просто вдосконалювати мовлення, будете поступово переходити на літературне мовлення. Ну, зверніться, звичайно, до допомогу до викладачів. Кілька таких розмовних уроків у нас з нашої кафедри, кафедри. Підготовки іноземних громадян у нас є достатньо великий досвід. Ми назбирали щодо допомоги людям перейти на спілкування українською мовою і викладачі. Точно зможуть шляхом таких певних розмовних уроків, не вивчення граматики, апострофа та м'якого знаку, а саме розм... спрямованих на розмовне мовлення, викладачі вам допоможуть підвищити свою рівність, впевненість, рівень, підвищити свій рівень, певність тощо. Ну і також, наприклад, відкоригувати вашу вимову. Ще одна порада: заведіть словничок. Це можна зробити в електронному вигляді, і туди можна записувати якісь цікаві слова, які вам втрапили під час спілкування тощо. І коли ви будете їх інтегрувати в мовлення, це, вони для вас просто стануть звичними. Читайте книжки українською. Взагалі читайте українською, повинен бути україномовний контент. Uh, є порада uh, робити це не лише мовчки, а й вголос, щоб практикувати uh, мовлення. Наші діти говорять, не, uh, їх не підбурюють в цьому випадку на, uh, дорослі. Діти наші говорять, коли я виросту, я хочу говорити виключно тільки українською та англійською, зазначають. Вони. І е, вони говорять, що категорично не російською, бо це мова ворога. Це наше майбутнє нашої, майбутнє нашої держави. Що хочеться е, ще сказати? Надавати свіжість е, нашій з вами з вами пам'яті про те, що відбулося понад е, Рік цієї спецоперації я не бачу сенсу. Адже е, в більшості е, з нас, ми в, у внутрішньому нашому світі, ми ще у тому календарі 24 лютого, і е, у нас у більшості з нас залишилося кілька хвилин до того сходу Сонця, коли оголосять про те, що в Україні почалася війна. Я гадаю, що для більшості з нас є, в такому напрямку в позитивному поговоримо, є приємним шоком. Те, що початок такого сумного, страшного, болючого моменту в країні став початком народження нової України. Ця війна стала нацією утворюючою, розпочався так званий процес українізації. Люди знову почали пишатися, що вони є українці. Навіть десяток кращих епітетів недостатньо, щоб описати чудовий результат такого згуртування. блакитно жовту символіку ми можемо побачити зараз на кожному, я не знаю, там на кожних десяти метрах в будь-якому українському місті, містечку, селищі. Іноземні території теж рясніють нашими прапорами і нашою символікою. Стосовно, стосовно всього українського, а також окремо мови, це тренд номер один у світі за цей період протистояння. Але найголовніше, що це тренд для нас, для українців, які. Стали говорити українською або почнуть говорити українською. З москалями ми маємо шалену різницю в ідеології. Україна обожнює і цінує свою мову, свою культуру, і йде свідомо йде, я так сподіваюся, до вивчення своєї історії. І вона не забороняє використовувати будь-яку іншу мову. На Росії ж там абсолютно все по-іншому. Їхня мета силою змусити всіх абсолютно, чи то українців, чи то інші країни, інтегрувати у свій простір е, руський мір, руський дух, е, і вони це намагаються зробити е, по всьому світу, і, зокрема, в Україні. Зрозуміло, що за своє життя ми навряд чи застанемо на 100% україномовну. Країну. Це процес довготривалий, і зважаючи на те, як сильно вона В... Вкорі... російська вкорінилася на великих частинах нашої території, це процес важкий. Але з нашим суспільством зараз відбувається ну, шалена, чудова, прекрасна трансформація. Люди почали пишатися своєю мовою і національною приналежністю. Це саме те, з чого ми сьогодні почали: про свято Міжнародний день української е, рідної мови. Перепрошую. І зараз для нашої країни найкращий час обрати саме такий правильний сценарій і для свого остаточного е, реформування, трансформації для своєї остаточної. Тож е, пропоную. Е, Приєднатися до позиції всіх тих, хто ще не приєднався до спілкування українською мовою. Пропоную приєднатися до позиції свідомих і слава Україні. Героям слава. Героям слава. Дякую. Героям слава! Дякую слава! сьогодні. все. Дякую всім за увагу. Якщо готова відповісти на певні питання, якщо у когось є, або, можливо, поговорити на цю тему, Олена Юрівна. Я дуже дякую вам за таку цікаву сьогоднішню лекцію. Трошки ви час, звичайно, перебрали, але не міг відірватися, слухав вас. Мені ще дуже сподобалася ваша презентація. Я знаю, що цей запис і презентація буде викладена у нас на сайті Академії на Ютубі на нашому каналі. Тому я сподіваюся, що її можна буде рекомендувати нашим друзям, нашим студентам, тим, хто сьогодні не зміг приєднатися до нашої зустрічі, тому що дійсно це цікава. І дуже якісно підготовлена розмова, і видно, що це через душу вашу йде ця, ця мова йде і йде ці наративи. Тому я дуже вам дякую за сьогоднішній такий цікавий виступ. і Бажаємо бажаю всім е ще на крок ми ближче до перемоги. Байден сьогодні в Києві. Сподіваюсь, що зараз цей час приїхав, тому я сподіваюся на якісь зрушення. На якусь додаткову допомогу. Ну а ми тримаємося і бажаю всім успіху. Дякую. Дякую за добрі слова. І, Павло Миколаєвичу. Дійсно перепрошую за те, що дуже хвилювалась. Насправді болюча тема. Ще не встигла прочитати, що Байден в Києві ну таке оптимістичне, оптимістична подія, і віримо в нашу перемогу. Вона обов'язково буде. Просто дуже хочеться, щоб це було якомога швидше і якомога е, меншою за допомогу, за шляхом якомога менших втрат Наш, наших втрат, звичайно. Дякую за увагу. Якщо нема питань, то до побачення. 12.20. Я вклалася, Павло Миколайовичу. Дякуємо, дякуємо вам. До побачення, дякуємо за веснення. Дякуємо Дякую. До побачення. Дякую, до, Дякую. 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 до побачення. До побачення.